спілкувалася з дітьми з простих родин і бачила їхнє важке життя. У Луцьку вона познайомилася з дівчинкою Марійкою. Марійка була дуже розумною, але не письменною. Коли вивчилка порадила 8-річній Лесі навчити Марійку читати і писати, через рік дівчина вже добре читала і писала речення під диктовку. В нагороду за це Марійчин батько, що був робітником на заводі, зробив для Лесі дуже гарні залізні саночки. Вже у 9 років Леся написала свій перший вірш «Надія», який присвятила своїй тітці Ель, що перебувала на засланні. Це і гордість української нації. Публіцист, педагог, видавець, журналіст, поліглот, знала до 10 мов, громадський діяч. Мама, поетеса і драматург. Багато страждала, вміла кохати і хотіла бути потрібна. Учений, літературознавець і фольклорист, етнограф. Талановитий прозаїк і перекладач. Дякую. А хто тут, донечка, Ромашки? Це Целомир і кохання, це улюблені квіти Лесі. Я вплету барвінок. Це символ життя. А я безсмертну вплету. Він тому так називається, що людям безсмертя дарує. Це символ безсмертя. А я хочу плести для Лесиного віночка калини. Калина – це символ краси, вроди і мудрості. Я плету віночку волошки – це символ вірності і постійності. Я плету конвалії з символом ніжності і чарівності. Маки – символ печалі і туги. Ми сумуємо за тобою, Леся, вплітаємо мак у віночок. Незабудки, квіти, постійності, вірності ми тебе ніколи не забудемо. Тож учимося терпіння. Українка разом з батьком проїжджала потягом через Славу. Їхала вона в Одесу на лікування. Лесі тоді було 17 років, і вона вже хворіла на туберкульоз кісток. Під враженням того, що бачила поетеса дорогою до Одеси, Леся написала цикл віршів «Подорож до моря».
У одному з них і згадується Славута. Саме фраза «Славути красної бори соснові» і дала привід славучанам свого часу заговорити про те, що Леся лікувалася від туберкульозу в нашому місті. Кажуть навіть про те, що у лісі вона посадила липу. Чому в нас лікувалася? Бо в Славуті якраз тоді діяв курорт, відкритий наприкінці 19 століття князем Романом Салюшком. У ньому був великий конезавод, тож кобилячого молока було вдосталь, а туберкульоз тоді якраз лікували кумисом. До того ж Славута у віночку соснових борів, повітря яких вже саме по собі лікує. Славучани завжди були переконані, що поетеса відвідувала місто. Тут росте липа, названа Лесиною, є лесені джерела, воду з яких місцеві мешканці вважають цілющою.